звання – народний художник України Прокопенко Миколі Миколайовичу. Народний художник – таке почесне звання отримав одесит Микола Прокопенко. Чиї роботи ось уже протягом півстоліття приносять світло та радість любителям мистецтва, як в Україні, так і за її межами. У Золотому залі літературного музея привітати його зібрались одесити. Ми проводимо чествування народного художника України Миколая Миколайовича Прокопенка, професора, академіка міжнародних академій искусств, которого називають українським Пікассо. Це видаючийся творець, діятель искусства і культури, який сьогодні жертвує десятки, сотні своїх робіт музеям України. Пожелати процвітання творчого, ще вдохновення, неиссякаемого творчого вдохновення і, мабуть, здоров'я. Прежде всего, это здоровье для художника, чтобы он мог еще долгие годы нас радовать. В арсеналі Миколи Прокопенка понад 2000 робіт, більшість з яких він жертвував в різні музеї України та світу. Його творчість – це постійний пошук відповідей на філософські питання – звідки ми, куди йдемо. Тому у його роботах так багато фольклорних мотивів, що виглядає як дослідження минулого українських традицій. Делает это своей душой. Он творит, он созидает. И сегодня как раз время такое, когда об этом нужно говорить, об этом нужно постоянно писать. И с этими людьми нужно знакомить нашу молодежь. Сам Микола Прокопенко своє посвячення у народні художники сприймає стримано. Каже, його картини завжди були народними. Родина заметила за мной такое. Это же от имени народа, народный все-таки художник, правильно? Президент тоже выбирается народом. Значит, народ, а народ всегда сильный в целом, правильно? Так что это не индивидуально дается чиновниками там за красивые глаза или прочее. Это от народа. Після нагородження та привітань Микола Прокопенко запрошує гостей на відкриття своєї виставки «Рапсодія живопису», що приурочена до 70-річчя митця. І проходитиме у літературному музеї Одеси 2 тижні.